Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про заповідники, заказники та національні парки. Ви знаєте, що це таке? Якщо ні, то сьогодні ми про це поговоримо. І дізнаємося, що чуть більше. Ми знаємо, що незайманих куточків природи стає все менше, правда ж? Так, через велику потребу в деревині, спорудженні житла та через велику потребу в прокладанні доріг значно зменшилась кількість лісів. Адже так? Правда ж? Зменшується не лише рослинний покрив, але також і тваринний світ. Деякі з них опиняються на межі зникнення. Масове вирублення на букети ранньовесняних рослин робить їх надзвичайно рідкісними. Для того, щоб оберігати природні екосистеми і їхніх мешканців, треба мати змогу досліджувати їх, створювати заповідники, заказники та національні парки. Отже, давайте поговоримо про них більш детальніше. Що ж таке заповідники? Заповідники – це природоохоронна зона, тобто зона, яка охороняється. Також це науково-дослідницькі установи і загальнодержавні державного значення осередки. Там проводиться різноманітна дослідницька робота, яка спрямована на вивчення природи і також розробку різних наукових засобів для збереження унікальних природних видів, рідких зникаючих видів рослин і тварин, контроль за створення оптимальних екологічних умов для майбутніх поколінь. Взагалі, всі ділянки землі і водного простору, адже ми знаємо, що охороняються не лише території суші, але й акваторії, правда ж? З усіма природними ресурсами, якими вона багата, повністю вилучаються з господарського використання, тобто використання людини, і передаються заповідникам. Заповідники є найвищими формами охорони природних територій. З одного боку, вони є таким еталоном незайманої природи. Тобто, вони зберігають природу в тому стані, в якому вона була створена. Але з іншого боку, це природні лабораторії, в яких проводять різноманітні наукові дослідження для того, щоб можна було вивчати природні умови росту рослин. Тут вирішуються наукові проблеми охорони, відтворення рослинного і тваринного світу, також обліку рослин і лікарських рослин. Також ведеться пошук різних раціональних засобів використання цих рослин. Крім того, в заповідниках проводяться розробки генофонду рослинного світу і збирання матеріалів з генетичного контролю стану популяції різних видів рослин. Тобто, постійний контроль за рослинами для того, щоб можна було їх зберегти і в подальшому відтворити. Адже ми знаємо, що велика кількість тварин і рослин, зокрема, які занесені до Червоної книги, знаходяться під загрозою зникнення. І вони знаходяться також на територіях заповідників, зокрема. І саме на них проводяться різні дослідження вченими для того, щоб можна було зберегти цей вид, і він не зникнув з нашої планети. Взагалі всі заповідники поділяються на природні та біосферні. Вони входять до складу природо-заповідного фонду України і займають близько 4% нашої території. При цьому частка природних заповідників становить 6,4%, а біосферних – 9,1%. Уявіть собі. Взагалі в Україні існує сьогодні 17 природних заповідників та 4 біосферних заповідники. Яка ж різниця між ними? Природні заповідники – це природоохоронні зони. Все зрозуміло, правда ж? Вони мають науково-дослідницькі установи, які створюються з метою збереження природному стані типових і унікальних для даної природної зони комплексів з усіма її сукупними компонентами. Тобто
збереження тих видів, які існують лише на певній території, з усім тим, що характерне для цієї рослини. Також вивчення природних процесів і явищ, що відбувається в них, розробки наукових засад для охорони навколишнього середовища. Тобто, яким чином можна зберегти ці види в такому стані, в якому вони були. Також це ефективне використання природних ресурсів та екологічної безпеки, тобто для збереження даних видів. З природних заповідників можна назвати український степовий. Ви чули про такий? Його було засновано у 1961 році. Або Кримський заповідник, який є одним з найстаріших, заснований у 1923 році. Або Карпатський заповідник, який заснований у 1968 році. Поліський заповідник. Також на зону Полісся припадає майже 40% лісового фонду України. І другі види заповідників, які знаходяться на території України, це біосферні заповідники. Це теж природоохоронні зони, правда ж? Науково-дослідницькі установи, але міжнародного значення. Тобто, якщо природні – це більше країна безпосередньо впливає на них, то біосферні, в них знаходяться рослини, зокрема тварини, які завезені також з інших країн. Отже, це установи міжнародного значення, які створюються з метою збереження в природному стані найбільш типових природних комплексів біосфери і здійснення певного екологічного моніторингу вивчення цих видів. В Україні, як я казала, є 4 біосферні заповідники. Отже, це є Карпатський, це Дунайський, Чорноморський та Асканія-Нова. Всього 4 біосферних заповідники. Також у 2016 році було додано також Чорнобильський. Отже, наступне, про що ми з вами поговоримо, це заказники. Що це таке? Заказники – це природні території, які створені з метою збереження, відтворення природних комплексів або їх яких певних окремих компонентів. В залежності від екологічної і наукової цінності їх поділяють на державного значення та місцевого значення. І ще одне, про що ми з вами поговоримо – це національні парки. Національні природні парки. Як і природні заповідники, вони мають загальнодержавне значення. Вони виконують багато функцій. В них охороняється природа і в той же час ведеться організаційна, рекреаційна, туристична і оздоровча діяльність. Крім цього, національні парки грають важливу роль у культурно-освітніх процесах та науковій діяльності. Адже можна сказати, що територія національних парків поділена на такі частини, на зони, можна сказати. Найважливіша з них, відповідно, це заповідна, правда ж? Призначена для охорони і збереження природи. Ще є зона регульованої рекреації, тобто там, де можна, де відбувається короткочасний відпочинок та якась оздоровча діяльність, а також туристична і екологічна діяльність. Тут забороняється вирубка лісу, промислове рибальство та полювання. Любительське рибальство та мисливство дозволяється у певні терміни, визначені законодавством. Третьою зоною є зона стаціонарної рекреації, тобто де розміщені готелі, кемпінги, мотелі та різноманітні населені пункти. А також ведеться певна господарська діяльність. Будь-яка господарська діяльність у межах національного природного парку не має шкоди збереженню природних комплексів та рекреаційній цінності парку. Ну, а на домашнє завдання дізнайтеся, які ще природоохоронні зони є на території України і розкажіть про одну з них. Тобто це може бути, я вам дам підказку, наприклад, дендрологічний парк. Виберіть один і коротко про нього підготуйте інформацію.